Від початку року лише у медичні заклади міста звернулось 385 людей зі скаргами на укуси кліщів. З них у 29 виявили хворобу Лайма. Це захворювання дуже підступне і на початку від перебігу звичайної застуди майже не відрізняється, кажуть епідеміологи. У хворого з'являється лихоманка, підвищується температура, болить горло і тече з носа. Тому зазвичай люди починають лікувати грип. Хвороба Лайма – це є важке захворювання, яке проводить, особливо небезпечне, яке проводить до інвалідизації. Проблема в тому, що не завжди хвороба проявляється в перші дні. Вона може проявитися через 10 і більше років. Якщо відразу проявилося, це простіше, тому що це лікується. Поражається шкіра, поражаються суглоби, серцево-судинна система, нервова система. Люди звертаються до кардіологів, ревматологів та дерматологів, а от до інфекціоністів – в останню чергу. І це найбільша помилка, кажуть медики. Адже вчасно виявлена і пролікована хвороба Лайма – це запорука успішного видужання. А зростання кількості недужих на це захворювання у міській санепідстанції пояснюють відсутністю профілактики. Найефективніший метод – це обробляти зелені зони спеціальними препаратами. Після цього кліщі з цих територій зникають практично 100%. Цього року такі заходи ще не проводили. Минулого року, може ви пам'ятаєте, в серпні місяці проводилися такі заходи в парках. І після цих заходів, це вересень, практично покусів кліщів в місті Тернополі не було, поодинокі випадки. А тепер із тих 385 випадків 64% – це покусані в місті Тернополі. Фактично, це є природно-вогнищеве захворювання хвороба Лайма, і ми можемо сказати з певністю, що, на жаль, місто Тернопіль є вогнищем, природним осередком хвороби Лайма. Парків та інших місць масового відпочинку, де є зелені насадження і які були б вільні від кліщів, у Тернополі практично нема. Тому, збираючись на прогулянку у ліс чи парк, не забувайте про закритий одяг та взуття. А повернувшись додому, детально себе огляньте. Якщо ви виявили кліща на тілі, то потрібно негайно звернутися за медичною допомогою і в разі необхідності пройти курс лікування.